Лі тачки. Рятувальний загін. Минуло три роки. Відтоді як пилюк вітрогон став переможцем ралі на крилах навколо світу. З тих пір він здобув чимало перемог і продовжував тренуватися в пропелерівську. Під наглядом капітана наближалося щорічне свято дня Кукурудзи. Пилюк натхненно тренувався. Як раптом його двигун став задихатися, швидко втрачаючи висоту, буквально в останню хвилину він зміг вдало приземлитися. Літачок прийшов в майстерню з надією на допомогу. Однак у механіка крапочки були погані новини. Постраждала трансмісія, сказала вона. Якщо будеш розвивати дуже високу швидкість, вона розсиплеться. Нову ж встановити ніяк не можу, бо виробники припинили випускати такі деталі. Тобі просто необхідно весь час контролювати свою швидкість. Якщо сигнальна лампа блимає, це знак, що ти повинен уповільнитися. Попередила його крапочка. Пилюк був пригнічений. Через розбиту трансмісію він більше не зможе не тільки переганяти, але й навіть наздоганяти. Літачок піднявся в нічне небо і полетів, не знаючи, що робити далі, все швидше і швидше. Раптом заблимала сигнальна лампа. Пелюк так зосереджено дивився на встановлений крапочкою прилад, що не помітив електричного стовпа. Він ухилився, але занадто пізно. Зі стовпа аж іскри полетіли від скреготу. Пелюк втратив рівновагу. І за інерцією понісся прямо на паливну станцію. Не зміг загальмувати та вдарився в одну з колон. Бабах! Колона розкололась і дах обвалився на паливний розподільник. Станцію охопив вогонь. Пожежа! закричав пилюк. На місце прибув старий шухер – пожежна машина з аеропорту. Галийго шланг виявився дірявим і протікав в багатьох місцях. Єдиним шляхом до порятунку було перекинути водонапірну вежу. Капітан, чахлик і пилюк тягли за мотузки, а шухар спрямовував її напрямок страхувальним тросом. Конструкція перевернулася і вогонь загас. Однак старий шухар зрозумів, що аеропорт Пропалерівська треба закрити. Доки не знайдуть іншого пожежника. Почуваючись винним, до пожежної частини прочемчукував пилюк. На одній зі стін він побачив пам'ятні фотографії, де літак розбризкував воду. Якщо він зміг стати пожежником, то і я зможу, вирішив літачок. Наступного дня Пелюк прибув до бази підготовки пожежних літаків в національному парку. Там він збирався пройти підготовку у справжнього експерта з гасіння пожеж гвинта, старого прияля Шухера. Родзинкою парку був відпочинковий комплекс Гірська садиба, який щойно відкрився після реконструкції. З цього приводу прибуло багато гостей. Директор особисто вийшов привітати їх. Пелюк зустрівся з місцевими пожежниками найкрутішою командою, яку можна собі уявити. Що робить серед нас суперзірка Раллі? запитала Черпана, одна із пожежників. Я прибув сюди, щоб навчатися, сказав Пелюк. Раптом завили сирени. Ліс палає, закричав хтось. База ожила. Моментально команда пожежників-десантників завантажилась всередину транспортного літака. Всі були задіяні в операції. Пелюк подай попрямував за ними. Вітрогон дивився згори на розбурхане полум'я, небо затягнулося хмарами чорного диму, з поміж яких проривався гуркіт могутнього вертольота. Пилюк не мав сумнівів, що це сам гвинт. Він розпорошував червону рідину для гасіння полум'я. Таким чином вдалося загасити велику частину лісу. Незабаром з'явився літак з командою на борту. За наказом командира з транспортувальника розпочали висадку пожежники на парашутах. Машини приземлились і відразу ж узялися до справи. Над палаючими деревами готова до дії прилетіла черпана. Ось вона помітила пилюка, що прокрався на місце пожежі, циркулюючи під нею. Не блокуй повітряний простір, проривів гвин до вітрогона. Забирайся звідси. Мені дуже шкода, закричав пилюк. Я не хотів. Але він не зміг закінчити фразу, тому що на нього полилась червона рідина для гасіння пожежі. Коли Пилюк прилетів на базу, механік Мару допоміг йому відмити червону рідину, а також встановив над колесами баки для зберігання води. Очищений і оснащений водними баками, пилюк нарешті зміг розпочати навчання. Тренування на озері виявилося катастрофою. Пилюк мусив навчитися набирати воду в баки. Вітрогон незграбно холитався на хвилях, а одного разу навіть доплив до берега і ледве не врізався в дерево на суші. Ще він практикував гасіння палаючих бочок. Це виходило в нього не найкращим чином. Щоразу, коли він пролітав над бочками, Гвинт кричав занадто пізно розпорошив, занисько летиш. Пилюк почав сумніватися, чи зможе він коли небудь зробити це як слід. Під час одного з тренувань Пелюк побачив дим у лісі. Він прилетів на місце і зробив ідеальне скидання вогнегасної рідини. Однак він загасив зовсім не пожежу, а багаття туристів і, до речі, облив їх червоною рідиною з коліс до даху. Як довго це буде тривати? накинувся на нього Гвент. Пелюк був розбитий і відчував себе невдахою. Увечері, коли він спілкувався по рації з друзями з Пропелерівська, чахлик повідомив хороші новини. Знайшлася для тебе трансмісія, повідомив друг. Ти не жартуєш? перепитав, зрадівши, Пелюк. «Отримаємо за декілька днів, пообіцяв чахлик. Фантастична новина. Вночі розігралася гроза. Від ударів блискавок зайнявся ліс. Пелюк став збиратися на виклик. Але командир наказав йому залишитись. Сьогодні будь-хто може стати в нагоді, переконав гвинта транспортник вітрильник. І Пелюк приєднався до команди. Вогонь вирував, вітрильник висадив пожежників на землю, і як раптом вітер змінив напрямок. Кільце вогню оточило їх і відрізало шлях до відступу. Бачу їх, повідомив Пелюк. Він наблизився до вогню і розпорошив вогнегасну речовину. На цей раз точно в ціль. Пожежники врятовані це було перше маленьке досягнення вітрогона. Гасіння пожежі тривало майже весь день. Ввечері Пелюк, Черпана, вітрильник і мару прибули на прийом з приводу відкриття готелю гірська садиба. Місцева пожежна машина Пуласки по став розпитувати полюка і черпану про останні події, але його перервав директор. Він хотів похвалитися знайомством із пилюком перед міністром внутрішніх справ і вразити інших гостей. Пилюку нарешті якось вдалося вирватися з товариства господаря. Черпана познайомила його з Харві та Вінні, двома літніми туристами, що приїхали в гірську садибу на святкування 50-ї річниці весілля. Харві намагається знайти місце, де ми вперше поцілувалися, прошепотіла Вінні. З опису Харві пилюк зробив висновок, що пара шукає місце в районі одного з каньйонів біля гірської садиби. Туристи були дуже щасливі, коли він пояснив їм, як туди потрапити. Наступного дня Пелюк отримав новини по рації відчаревання. На жаль, вони були невтішні. Замовлена трансмісія не підійшла. Ми обдзвонили всі склади, майстерні та звалища по всій країні, сказала Крапочка. Та ніде немає такої деталі, що підійде тобі. Пелюк вимкнув радіо і на мить завмер. Раптом тишу порушив сквильований голос Мару. У нас дві нові пожежі. Пайлюк і Гвинт відразу ж полетіли на розвідку. Вітрогон злякався, коли побачив, що вогонь досить близько від готелю. Гвинт крикнув до Мару Потрібно всіх евакуювати, негайно. Мару голосно передав по рації директору Всім треба залишити готель. Це наказ від командира. Але директор не захотів нічого слухати. Чому ми маємо всіх евакуйовувати через якесь багаття? Пелюк і Гвинт дісталися до палаючого лісу. Не спустошуй контейнери, наказав командир. Але Пелюк думав про свою трансмісію і, задивившись на сигнальний вогонь, вилив усі запаси води. Тоді, всупереч наказу командира, полетів до озера, щоб заповнити баки. Цей день озеро було неспокійним, і корпус почало затоплювати. Двигун заглох. крикнув пилюк і спробував завести його ще раз, щоб вирватись, але безрезультатно. Гвинт лютував. Ситуація ставала небезпечною. Дика вода почала нести вітрогона у напрямку до водоспаду. Гвинт кинув вітрогону буксирний трос, але промахнувся. Спробуй спочатку завести двигун і проїхати по воді, перш ніж злетиш, крикнув він. Нарешті двигун завівся, і пилюк почав, похитуючись, підніматися вгору. Він натис максимальну швидкість. Але як тільки прискорився, червона лампа замиготіла. Він мусив зменшити потужність і знову впав. Що ти робиш? крикнув командир. «Газ!» Однак пилюк вже опинився на краю водоспаду. Командир буквально в останню хвилину зловив його на гак. Висмикнув з мінливих вод і переніс до прибережних скель. Часу відпочивати не було. Кільце вогню миттєво стиснулося навколо них. Гвинт знайшов притулок біля входу в покинуту купальню. Він був злий на Пелюка. Ти не слухаєш наказів, прогарчав. Тобі краще повернутися до своїх ралі!» Пелюк хвилину помовчав, але потім довелось зізнатися. Я не можу бути учасником перегонів. Моя трансмісія пошкоджена, тому я і втратив керування на березі озера. Командир уважно подивився на нього. Життя не завжди приводить нас туди, куди ми хочемо, сказав він. Не здавайся, ні в якому разі не можна складати крила. В гірській садибі тривало урочисте святкування. Раптом пролунали крики. Ліс палає зовсім поряд. Гості в паніці почали розбігатися. Поласки, із літної посадкової смуги, намагався керувати евакуацією. Він робив все можливе, щоб ніхто не постраждав. Тим часом Гвинт і Палюк виїхали на чорне, зітліле поле. Вітрогон стартував і злетів угору, але вертоліт, що отримав серйозні пошкодження під час операції, Відразу після зльоту впав на землю. Гвинт розбився, передав Пелюк відчайдушне повідомлення по рації. Команда відразу відгукнулася на виклик, і гвинта доставили на базу. Пожежа загрожувала гостям готелю, які намагалися втекти від небезпеки. На долину налетів поривчастий вітер, який роздмухав полум'я. Шлях перекрила стіна вогню, відгородивши тікачам відступ. Командування взяв вітрильник. Спустошуйте водозбірники, наказав рішуче. Зрештою, пожежу вдалося загасити. Раптом по рації передали повідомлення пара літніх туристів застрягла в палаючій ущелині. Пелюк здогадався, що це Харві й вінні. Я величу за ними, повідомив Митю. Я найшвидший. На жахані Харві й віні стояли, притулившись одне до одного на охопленому вогнем мості. Пелюк намагався набрати води з річки, але на нього летіли згори палаючі гілки й уламки скель. Вітрогон метався під мостом. Він проривався з усіх сил, не звертаючи уваги на миготіння сигналу тривоги. Йому вдалося заповнити баки, ковзаючи по стіні водоспаду і піднятися вгору ризикуючи двигуном, пилюк повернувся до моста і вилив воду. Йому вдалося загасити полум'я. В цей момент зашуміли лопасті вертольота, і з хмари дим з'явився гвинт. Він допоміг Харві й віні піднятися зі зруйнованого мосту. Хороша робота! крикнув до Пелюка. В той самий момент двигун вітрогона зупинився, і трансмісія. Розсипалася. Пилюк захитався в повітрі, а потім впав на землю. Пилюк прокинувся тільки через п'ять днів і не міг повірити, що йому вдалося вижити. Коли він невпевнено викотився з ангара, то побачив друзів з команди, що чекали на нього. У Мару була фантастична новина. Я змайстрував тобі нове спорядження. вигукнув він. Краще, ніж попереднє. Однак це були не єдині хороші новини. Ти пройшов тест, ти справжній пожежник, сказав винт. А тепер запускай. Пилюк завів двигун. Повітряний гвинт завирував, як шалений. Пилюк вітрогон ніколи не відчував себе таким сильним, як зараз. Пилюк вітрогон повернувся щасливий додому. За його відсутності, крапочка відремонтувала Шухера – Тепер у Пропелерівську було два кваліфікованих пожежники, а аеропорт зміг підновити діяльність. Це означало, що прийшов час святкувати День кукурудзи. А найкращим було те, що Пелюк тепер міг насолоджуватися святом разом із своїми старими і новими друзями. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк, підписуйтесь на канал Світ Казок і не забудьте натиснути на дзвіночок. До зустрічі!